Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Час місцевих новин. В студії для вас працює Катерина Мункачі. Про головні події понеділка, 18 червня, на Рівненщині я розповім вам вже за мить. Енергоблок номер 3 Рівненської атомної електростанції увімкнено в мережу. Наразі проводиться його поступове навантаження. Порушень меж і умов безпечної експлуатації не було. Радіаційний, протипожежний та екологічний стан на РЕС і прилеглі території не змінювався і перебуває у межах діючих норм. На першому ж енергоблоці триває 37-ма доба середнього планового попереджувального ремонту. Про це повідомляють в управлінні інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС. Вшанування пам'яті тисяч українських козаків і селян, які загинули 361 рік назад під Берестечком у битві з польською шляхтою, традиційно тривали впродовж 3 днів, починаючи з 9-ї п'ятниці після Великодня по неділю. У ці дні в Національному історико-меморіальному заповіднику поле Берестецької битви усі бажаючі могли ознайомитись як з історією Берестецької битви, так і з козацьким життям, взявши також участь у щорічній панахиді за загиблими. На останній день козацької тризни завітала і наша знімальна група. Божественну літургію та вселенську панахиду на подвір'ї Свято-Георгіївського чоловічого монастиря на козацьких могилах очолив святіший патріарх Київський і всієї Русі України Філарет. У співслужінні 12 єпископів та численного духовенства. Помолитись за душі загиблих воїнів приїхало безліч громадян, небайдужих до подвигу українських козаків. Серед них були помітні і відомі громадські та політичні діячі. Олег Тягнибок називає козацькі могили як таке собі паломництво українців на місце козацької слави. І кожного разу, коли українець приїжджає на цю святу землю, він відчуває той зв'язок поколінь між нашими попередниками, між теперішнім поколінням і між нашими дітьми майбутнім і тими, хто прийде після нас. Тому і маємо зберігати Україну і передавати її нашим дітям, але, власне, такою, якою хотіли її бачити оті козаки, які загинули десь тут, на цьому полі. Сюди треба приїздити, говорить депутат Рівненської обласної ради Олег Осуховський, аби перейнятися козацьким духом, який дає сили, енергії та наснагу для подальшої боротьби за українську Україну. Дуже приємно, що сьогодні дуже приїхали в Берестечко на козацькі могили дуже багато українців. І справді тут сьогодні панує дух тих наших героїв, які віддавали життя за Україну. Ви знаєте, тут в 1651 році було одна з найбільших битв. І знаєте, той дух, він передається кожному, хто тут побуває. Справжніх патріотів цього дня на полі Берестецької битви було і справді чимало. Анатолій Євчук – один із них. По паспорту він росіянин, втім у душі справжній українець. Вже багато років чоловік живе у сусідній державі, але при нагоді завжди вирушає в Україну на місця козацької слави. Всім родичам розказуємо, як це чудово шанувати пам'ять українських козаків, які в 1651 році тут билися з військом Яна Казиміра польським. Все це розказати, скільки тут полягло війська, як вони захищали нашу Україну. Після завершення панахиди відбулось покладання квінків та квітів до пам'ятника загиблим у Берестецькій битві. Його скульптор зобразив у вигляді двох козаків і селянина, які мужно захищають хлопчика. Втім, єдиного заходу, якого не вистачало тут цього дня, це доволі популярної сьогодні військово-історичної реконструкції бою. Однак, як стверджують представники обласної влади, це буде. Але згодом. Цей недільний захід, він прив'язаний до Пасхи, він є суто релігійним і пов'язаний з богослужінням. В першу чергу, і фактично єдине, з чим він пов'язаний. А сама битва відбувалася 28 червня, 10 липня. І в цей період, звісно, ми будемо акцентувати увагу на військово-історичній частині, так як минулого року. Реконструкція бою запланована на 7 липня, а до цього часу справжні українські козаки готують і перевіряють на справність зброю. Радує те, що кожен від малого до великого розуміє вагоме значення Берестецької битви в історії України та важливість збереження такої історичної пам'ятки, як козацькі могили. Я сюди приїхала, щоб сказати про козаків. Ми сьогодні, правда, перший раз прийшли разом з дітками, разом зі всією родиною, але маємо в цьому ще якусь духовну складову. Хочемо, ми гордо
горді за свою країну і хочемо цим пишатися, і вважаємо, що так має вчинити кожен українець. Сьогодні кожен українець має бути на козацьких могилах. Аби краще познайомитися з козацьким життям, усі, хто приїхали на Берестечко, цього дня також мали можливість постріляти із лука, викарбувати пам'ятні монети, придбати сувеніри та поласувати стравами справжньої української кухні. Катерина Мункач, Віталій Гудилко, випуск новин. У Національного університету водного господарства та природокористування – новий керманич. Ним став екс-губернатор Рівненщини, кандидат економічних наук, професор Микола Сорока. Своїм першочерговим завданням на новій посаді чоловік вважає проведення на належному рівні вступної кампанії. А у найближчі дні збирається насамперед проаналізувати стан справ в університеті, зокрема у фінансовій сфері. Колишній ректор Василь Гурин, пропрацювавши на цій посаді 7 років, нині вирішив сконцентрувати на науковій роботі, залишившись працювати в нове ГП. Минулої неділі своє професійне свято відзначили представники однієї з найблагородніших професій – люди, які покликані рятувати життя і зміцнювати здоров'я – українські медики. З нагоди Дня медичного працівника за особистий внесок у розвиток рівненської медицини та належне виконання своїх обов'язків місцевим працівникам у білих халатах вручили подарунки та подяки. На святкуванні була присутня і наша знімальна група. У третю неділю червня жителі Росії, Білорусі та України за багаторічною традицією відзначають День медичного працівника. Урочистості з нагоди свята не оминули і Рівного. 15 травня керівництво Рівненської обласної клінічної лікарні влаштувало для медичного персоналу справжнє свято. За сумлінну роботу відзначили і кожного окремо. Роботу медпрацівників в першу чергу оцінюють люди. Кінцевий результат – це задоволення лікуванням людини, спасіння її здоров'я і життя. Ну, крім того, ми є державний заклад і нашу роботу – по нашим показникам оцінює і наш власник, обласна рада, управління охорони здоров'я. Марина Свередюк працює медсестрою лише 2 роки. Проте сумлінна робота дівчини не залишилась поза увагою керівництва лікарні. За проявлений професіоналізм та відданість справі, молода працівниця отримала до Дня медика свою першу грамоту. Проте, за словами Марини, найбільшим визнанням для неї є вдячні пацієнти. Я завжди мріяла стати медичною сестрою, щоб допомагати старшим людям. Чи в біді, чи в якомусь угоді. Використовує свої професійні навики пані Марина і за межами роботи. Зізнається, що пройти на вулиці повз людину, якій стало зле, їй не дозволяє ні сумління, ні клятва Гіппократу. Їхала в рідне село додому і просто людина знепритомніла. І я їй надавала медичну допомогу. Ми її винесли на вулицю, положили на підлогу, підняли ноги, почали лице натирати водою, достали на шатильний спирт, голову трошки приподняли, почали їй. Вона почала дихати, і вона відійшла. За словами заступника головного лікаря з лікувальної роботи Миколи Барси, медицина є якісною тоді, коли активно розвивається і не стоїть на місці. Проте, зазвичай, цей процес гальмує недостатнє фінансування. За останній рік у Рівненській обласній лікарні відбулось чимало позитивних зрушень. В першу чергу ми отримали рентгенобладнання, яке дає змогу проводити операції на хребті у відділенні травматології. Ми отримали літотриптер з рентген-контролем і ОЗД-контролем, який дає змогу лікувати урологічних хворих без операції. Я думаю, що ми забезпечимо жителів нашої області тою допомогою, яку ми мусимо надавати, бо ми для вас, ми для населення. Сьогодні працювати в медичній галузі важко, проте рівненські медики на труднощі не зважають. Вони залишаються вірними своєму професійному обов'язку і продовжують сумлінно стояти на сторожі здоров'я кожного з нас. Юлія Бублей, Леонід Ципатий, випуск новин. Очистити майбутній парламент від недостойних кандидатів допоможе часник. У цьому переконані активісти громадського руху «Чесно». Для них це не лише засіб дезінфекції та боротьби з нечистою силою, а й символ масштабної кампанії «Фільтруй Раду». Минулої п'ятниці ідеологи руху завітали і до Рівного, аби зустрітися з місцевими журналістами та громадськими активістами. З якою метою зібрали рівненських представників мас-медіа та чи вірять рівняни у силу часнику – далі в сюжеті. «Фільтруй
демонструвати раду рівненську медіаспільноту та всіх, кому не байдуже політичне майбутнє держави, закликали активісти громадської організації «Чесно». Напередодні парламентських виборів ідеологи руху розробили свої критерії нечесних парламентарів. За словами члена координаційної ради Олега Рибачука, брехунам, корупціонерам, правопорушникам, прогульникам, банальним кнопкодавам та так званим тушкам аж ніяк не місце у керма держави. Майбутнє буде за тими організаціями, за тими рухами, за тими партіями, які зможуть відкритися, мати дійсно своїх представників чи членів, які повністю відповідають критеріям руху «Чесно». Там не можна мати аморальних людей, там не можна мати корумпованих людей, там не можна мати людей, які не викликають довіру. Перевіряти українських парламентарів на вшивість активісти громадського руху «Чесно» почнуть вже незабаром. Стверджують, що результатів ні в якому разі замовчувати не стануть. Якщо депутат не пройшов тест, про це обов'язково повідомлять українських виборців. Проте з таким завданням активістам «Чесно» власноруч не впоратися. Тому прийти на поміч закликають українські мас-медіа. Ми будемо спиратися на вже відомі чи публічні факти того чи іншого порушення кандидатом чи депутатом наших з вами прав. Є журналістське розслідування, яке надзвичайно чітко дає всі скани документів. Тобто ми розуміємо, що або їх там цих журналістських розслідувань навіть кілька в різних засобах масової інформації, до яких ми ставимося з довірою. І це доводить там причетність того чи іншого депутата до тої чи іншого корупційної справи. Ми це будемо чітко заявляти. Сьогодні громадський рух «Чесно» впевнено набирає обертів. У Рівному до нього приєдналося вже 18 регіональних громадських організацій. Мета єдина – очистити майбутній парламент від недостойних депутатів. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин. Міліція для народу у найбільш населених пунктах області. Напередодні професійного свята дільничних інспекторів Рівненський район поповнився новими дільничними пунктами міліції. Керівництво ж переконане, чим ближче правоохоронці до людей, тим ефективніша боротьба зі злочинністю. У селі Дядьковичі Рівненського району 17-й опорний пункт міліції відкривають урочисто з музикою та співами. Перших осіб області та керівника обласної міліції зустрічають хлібом та сіллю, а новоспечений пункт міліції благословляє священнослужителі. Тепер жителі найближчих 5 сіл можуть бути спокійні, кажуть чиновники. Боротьба зі злочинністю значно покращиться. Якщо міліціонер, дільничний інспектор, прив'язаний до населеного пункту, він знає кожну людину. Він, як ніхто, розуміє, хто може чинити злочини. Чи це з місцевих, чи це хтось із, як ми кажемо, з приїжджих. І основне завдання дільничного – це випередити можливість злочини. Цьогоріч, окрім подяк та премій, на кращі дільничні інспектори отримали тут ще й земельні ділянки у населених пунктах, які обслуговують. Окрім цього, для оперативнішої роботи правоохоронців керівництво УМВС в області разом із районною адміністрацією вручили дільничним ключі від автомобілів вітчизняної марки «Нива». Ти хочеш мати результат, і результат позитивний. Якщо ти хочеш боротися з злочинністю, якщо ти хочеш проводити достойну профілактичну роботу, якщо ти хочеш зменшити цієї злочинності в районі, а глава адміністрації також відповідає за стан злочинності, ти повинен допомагати. Ми це чітко усвідомили, і ми сьогодні робимо, і завтра будемо робити для того, щоб покращити матеріально-технічну базу правоохоронних органів. Напередодні професійного свята дільничних інспекторів начальник обласної міліції бажає працювати своїм підлеглим на результат, а це, зі слів Василя Лазутка, можливо лише завдяки тісній співпраці із населенням. Служби дільничих, взагалі кожному дільничому нашого управління, я хочу побажати, щоб вони працювали на результат. А результат тільки один буде – співпраця з громадою, з людьми. Якщо буде порозуміння в селі, в сільській раді, тоді не буде в нас ні надзвичайних подій, і менше буде зареєстрованих злочинів. Відсвяткували відкриття опорного пункту і жителі села Новоукраїнка. Тут новий пункт міліції обслуговуватиме найближчі 8 сіл. А в Рівному до професійного свята інспекторів дільниць отримали свій пункт і мешканців будинків по вулиці Набережній. Катерина Ярова, випуск новин.
матчі Євро-2012 не проводяться у Рівному, втім підтримати нашу збірну на Єврочемпіонаті рівняни можуть. І зробити вони це планують, організувавши справжній марш фанатів. Завтра о 21-й годині за 40 хвилин до початку матчу Україна-Англія футбольні вболівальники зберуться біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Рушать колоною до зеленої естради в парк імені Шевченка. Там, нагадаємо, знаходиться рівненська фан-зона, де всі бажаючі можуть переглянути вирішальний матч для української збірної. Я ж бажаю вам не залишатися байдужими та підтримати нашу команду хоча б біля екранів своїх телевізорів. На цьому у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. Також чекаємо ваших дзвінків до редакції за телефоном 45 10 70. Ми раді співпраці та готові допомогти. Дякую, що залишаєтесь з нами. На все добре. Зачіски ведучої від мережі перукарень Тетяна.